До України повернули 20 дітей, яких росіяни вивезли до РФ. Усі вони з Харківщини. І з кінця серпня їх утримували у відпочинковому таборі в Краснодарському краї. Спершу батьків запевняли, що в Росії дітям буде безпечно, адже поблизу Ізюму, Балаклії та Куп'янська точилися тривалі бої. Але після звільнення Харківщини плани росіян змінились. Серед тих, кого вдалося забрати, 11-річна Єва, її мама військова Збройних сил. Через це операція з порятунку дітей могла зірватись. Як же вдалося повернути їх додому, дізнавалась Христина Величанська. Вона дуже виросла. Вона стала більш серйозна. Оксана показує фото 11-річної доньки, яку не бачила майже рік. Бачите? Які у них ще школьні форми. Це називається «Привіт, СССР». Ще до початку війни жінка втілила свою мрію, підписала контракт із ЗСУ. Її місце служби була Дніпропетровщина. На Харківщині у Вовчанську залишилась донька Єва. Її Оксана планувала забрати, як тільки закінчиться навчальний рік. Я служила в 93-й бригаді «Холодний Яр». Посада у мене була старший бойовий медик роти вогневої підтримки. Ну, к сожалению, 24-й. Февраля поміняли всі плани. Вовчанську купували одним із перших зв'язок із рідними зник. Оксана з квітня перебувала на фронті. Вона потрапила в лікарню з пораненням і там дізналась, її дитина не в Україні. Мій рідний брат вивіз свою сім'ю в Білгородську область і заодно забрав і мою дитину. Відтоді почалася її боротьба за доньку. Жінка написала заяву в поліцію, але брат погодився віддати дитину лише якщо військова самостійно поїде до Росії. Я звільнилася в запас. Я взагалі хотіла за нею їхати сама. Мені вже до такої степені було все одно, посадять мене там, не посадять, уб'ють, не уб'ють. Але за своєю дитиною я була готова їхати туди сама. Та допомогла поліція і благодійники. Підготовка до операції з порятунку тривала більше місяця. 10 днів в дорозі. І врешті у Києві Єва нарешті обіймає маму. Я її майже рік не бачила. До кінця не вірю, якщо чесно. Повірю, мабуть, коли вже окажемося вдома. Із транспорту виходять ще 19 дітей. Усі вони із Харківщини. Більшість росіяни вивезли до Росії ще у серпні під приводом оздоровлення у таборі. Їх обіцяли повернути, але після деокупації про плани забули. Думали, що я в житті не побачу свою дитину. Тільки чула її в телефоні, то відео і все. Так. Слава Богу, Бог нам помог, що ми забрали її. Забрати дітей з Росії допомогли представники благодійної організації «Save Ukraine». Вони з 2014 року займаються евакуацією людей із гарячих точок. Маршрут проклали через Білорусь, батькам виготовили усі необхідні документи. Але була умова, вони мають їхати особисто. Принципова позиція керівництва табору – віддавати дітей лише в руки мамам або законним представникам, наприклад, якщо це опікун. Свідомо пішли на цей ризик, тому що не можна залишати наших дітей в Росії. Вони більше ніколи не побачать України і не повернуться. Це вже друга операція з порятунку. Під час першої поїздки з Росії забрали 8 неповнолітніх українців. Але лише у таборі в Анапі залишається щонайменше сотня дітей. Їх потрібно забирати терміново. Меншим дітям вже говорять і розказують, що ваші батьки по вас не приїдуть, вони вас залишили. Лише за офіційними даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, наразі в Росії перебуває 12 тисяч дітей, вивезених з України. Понад 8 тисяч примусово депортовані. Христина Величанська, Володимир Коваленко, Факти СІТВ, Марафон, Єдині новини.